Товариші. Уважаємо, товариші. Невмируща класика Російської імперії. Чи все ж не така вже й вічна? Середній вік російських чиновників сягає 55 років. Підрахувало видання важливі історії. Йдеться про керівництво адміністрації президента, членів уряду, Ради безпеки та Державної ради, депутатів Держдуми та керівників федеральних служб та агенцій. Бандити, вори! Найдосвідченішим органом влади в Росії виявилася Рада безпеки. Середній вік її працівників – 62 роки. І більшість з них – пенсіонери. Дехто ще й пам'ятає устави комуністичної партії и нормы поведенки при вождю. Я говорите прямо. Я поддержу предложение о признании. Поддержу или поддерживаю? Говорите прямо, Сергей. Поддерживаю предложение. Так и скажите, так, да или нет. Цей розгублений чоловік Сергій Нарышкін – директор служби зовнішньої розвідки РФ. Йому 67, і він товариш Путіна зі студентських років. Разом навчалися на розвідників. З очільником Кремля Нарышкін знайомий вже 40 років. Хорошо, пожалуйста, садитесь, спасибо. Ймовірно, саме від свого товариша Нарышкін перейняв бажання переписувати історію. Особливо цікавлять розвідника минулі події в Україні. Добрий день, дорогі друзі! Наш круглый стол, который мы сегодня проводим в Доме Российского исторического общества, посвящен вопросам изучения історії України. Очолює Раду безпеки Микола Патрушев, який працював у КДБ і ФСБ. У 1999-му замінив Путіна на посаді директора Федеральної служби безпеки, якою керував 9 років, найдовше у РФ. Російські ЗМІ називають Патрушева найбільш довіреною особою очільника Кремля. Мовляв, саме він допоміг Путіну зайняти вперше президентське крісло. Під час Чеченської війни організував кілька терактів у Росії. Александр Литвиненко, бывший работник ФСБ, который бежал из России. И вот он написал о том, что взрывы домов были в Москве и в других городах России были сделаны по приказу Патрушева. Это была целенаправленная провокация, такая политтехнология в интересах Путина. И что очень показательно, через несколько лет, вот после публикации своей книги, после вот этих заявлений, Александр Литвиненко был отравлен. На другому місці за кількістю досвідчених кадрів – адміністрація президента РФ. Середній вік – 58 років. Майже стільки в Раді Федерації. Найстаршому російському політику Миколі Рижкову, останньому прем'єр-міністру СРСР – 92 роки. Чиновники Федерації на всіх рівнях притримуються давньої системи правління – масштабно-корупційної. Найкраще це видно на прикладі оборонного сектору. Після війни можна пам'ятник російській корупції замутити. Я би радив поставити десь на кордоні. Велика така висока стела, на ній чмоня верхи на пачці баксів, пачка розписана. Всюди видно маленькі накарябані слова «армата», «бойові роботи», «можем повторіть». На голові в орка німб із совєтських бинтів. Так звану другу армію світу до України спорядили ще й з картами минулого століття, повідомляють ФСБ. Мапи видані у 1969 році. Вояки отримали також протерміновані сухпайки, з'їсти які ще мали 7 років тому. Смотри, воєнторг, індивідуальне рацьоне питання. Це якийсь пи***. Посмотри. Срок годності 15-й год. 15-й, б***. Я думаю, что то, что мы видим, является результатом десятилетий коррупции и ложной отчетности в российской оборонной промышленности и в Министерстве обороны. Було потрачено много денег, но они не получили того, за что заплатили. Очолює Міністерство оборони РФ Сергій Шойгу. Йому, як і Нарышкіну, 67. Серед верхівки Кремля ці двоє чи не наймолодші. Такий підбір кадрів – успадкована політика Кремля. Приміром, за часів Брежнєва середній вік керівників вищих органів законодавчої та виконавчої влади Росії становив майже 56 років. Нині 55. На думку політолога Андрія Колесникова, саме це свідчить про окостеніння та готовність сидіти до останнього, вчепившись у державний апарат. Водночас в Україні найбільш молода політична еліта. За даними видання, важливі історії. З приходом до влади Володимира Зеленського середній вік вищих українських чиновників становить 44 роки. Депутати Верховної Ради України на 11 років молодші за російських парламентарів, а міністри – на 10.
при всій повазі до похилого віку, але 44 – це не 70. Респект, як молоді кажуть, уважуха. Вікторія Парфенюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».